Один день Януковича коштує для кожного з нас, для платників податків, для українців. Один день життя президента. 4 мільйони гривень. 4 мільйони гривень в країні, де 70% українців, це більше 30 мільйонів українців, живуть тільки на ті кошти, яким їм вистачає на їжу. 4 мільйони в країні, де пенсія складає 1000 гривень. 4 мільйони в країні, де закривають школи і лікарні. За останні 2 роки цей уряд і цей президент збільшили витрати на своє утримання на 12 мільярдів гривень. І після цього вони кажуть, що не вистачає грошей на пенсії і на заробітні платні. Після цього вони кажуть про те, що покращення...